Всім привіт, друзі! З вами Кучеренко Плей, і сьогодні ми продовжимо грати гру під назвою Hogwarts Legasy. Магічний світ, який затягує просто неймовірно. Ось, дивіться, який я вже стиляга. Стиляга, так я поговорив якщо з цим дядьком. Він мені сказав принести якусь книжку. Книжку. Ось, тому покидаємо, в принципі, це місце. Подождіть, а це що? Це ми тут заходили або ні? Ага. Ну так, в принципі, сюди не потрібно. Ось, через верх будемо проходити, ми тільки що прокачали навики були, про які я тільки узнав, так що, якщо що, не треба мене сильно хейтити, то що я не знав, що тут є навики. Тому, в принципі, я сразу прокачався там нормально навичками. Ось, ну будемо знати, що будуть навики, і де їх, в принципі, прокачувати. Дуже великий світ, і тут все не приходить зразу до мене. Я в принципі не грав ніколи ігри, такі як там Elden Ring і 3-10. Ось, а ця прям дуже сподобалась. Дуже крута гра. Дуже багато всього, від побічних до сюжету. Ну, я навіть не знаю, наскільки буде ця гра у нас серії. На 50 так точно. Ну, хоча будемо дивитися. Так, навіщо мені книга, він каже? Не знаю. Да, привіт. Ну, в принципі, да, вже переміститись тут ми зможемо. Так, куди нам іти? I'm back at Hogwarts. О, я в Хогвартсі. I wonder when Professor Fig will be back. Немає у I нас did promise him I знову wouldn't місця. neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Так, і куди нам іти? Опа. Ключик. Де ти? Куди ти полетів? Давай. Пробіжусь з тобою. Такс. Ляпс. Бля, не вспів. Excellent. Опа. Бомба. Красиво, чітко. The banishing charm, useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. Добре, Шарп, добре. Давайте тоді зразу відмітимо, щоб до нього сходити. Так, завдання. Шарп. Йо! Я дочекався цього, мені дадуть мітлу. Давайте тоді десь розбігаємо до професора Шарпа. Ось, в принципі, там зможемо щось, якісь зілля зробити, які нам, в принципі, потрібно. Ми там збирали дуже багато всього. Опа, здорово, ключик, а ну давай. Щось дуже багато ключиків почали давати. Ану, веди. А ось. Давай. Так, ну в принципі, це ж ми коли прокачаємо ці ключики, ми зможемо тоді відкривати двері потайні. Бля, не спів. Так, подождіть, це вже який ключик у нас? Ой, медальйон, точніше, ми забрали свої жетони. Не пишуть, але нам там десь треба і складувати ці жетончики. Потім узнаю, де мені треба складувати ці жетончики. Дивіться, знову. А що ж таке, дивіться, що так прям на доброту треба почали мені роздавати ці. Подождіть, він десь наверх полетів? Так, наверх. Десь наверх полетів. Ось все він, в принципі. Ти зразу 3 ключики дали. Ну. О, сучка. Не вспів. Ну. Давай. Ля, спіймав. Резкий. Ля, на бандурі витворяє що. Так, де це ми опинилися, алло?
Подожди, давайте. Ну. А не можемо ще раз буду порвати. Текс, куди нам треба? На мітлах. Слухайте, давайте краще на мітлах поганяємо. Реально. Давайте сюди перемістимось. Одразу і підемо, поганяємо на мітлах. Дочекались ми вже. В минулій серії так ми хотіли політати, але там просто було переміщалка. Ну, давайте, ну загрузки, ну не портіть ігру, будь ласка. Да, ну таки часу можна почилить, поки загрузки йде. Можете поки зробити ковток чаю або кофе. О, вже стоять наші мітли. Так, почекаємо. Так, ну що, let's go, давайте, навчайте. Everybody grab a broom and we shall get started. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up, you stupid ratty school broom! Up. One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. Аля, And ну я if прям you hear my whistle стиляга. while you're in flight, ground yourself at Виділяюсь. once. Так, ну що, давайте будемо вчитись літати. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. Wish I had my own broom. This'll take some getting used to. Бемс. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? Let's go. This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. А, типа розвертатися? Та, ребятки. What a view! Hello. Nice day for a flight. Каже, трудніше. Та що тут труднішого, алло? Ізі катка. Ha! Good. I've got this. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. А що так довго летить?
Напевно, так і треба летіти. Потім, напевно, якісь там ускорення будуть прокачуватись на мітлі. Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Головне, щоб він мене не схватив. Такс. Якось довгенько він летить, якщо чесно. Хоча це обучалка. Made it! Oh, did anyone else see that? Oh, well done! Have a moment? А вже ж. Ща, подожди, дай долетю. I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class? Can't say no to that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Follow me. Let's go, The розбійник. tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Це просто за ним літати. Бля, ну круто, мені подобається мітла. Знаєте, вже ж краще, Nice ніж to get above бігати it просто. all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Now that's more like it! Бомба. Так, мені You sure you're not подобається. part hippogriff? А, тут не завжди можна, тут є індикатор. Індикатор. Прикольно. There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And Meowlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. Ляди розбійник. That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Let's hurry back. Ти норм так улетів, алло, братик. Looks like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. Як злізти? Подождіть. Б. О, бомба. And where have you two been? Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions.
Mr. Clopton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Class is finished for the day. Ля твар, блядь, підставив мене. As Сука. for you, you do well to use better judgment in the future. Chin up. That was some rather good flying. А ти думала? Водила. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Все, дякую, дякую. Так, ну мені ще треба купити. Так, давайте тоді швидко збігаємо до зілля-варільщика. Варільщик. Так, ось сюди, да. І, в принципі, потім можна буде збігати та й купити цього. I've not forgotten about our library venture. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Бля, куди я попав? О, сундук. Подожди, скільки у нас хілок? О, та... 8 хілок чисто. Incendio! Please meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. Да, хорошо, забіжу до всіх. Так, не можу. Не можу. Так, от оце побіг, Аля, треба спускатись трошки. Так. Нам потрібно... Подождіть, з Себастьяном. Угу. Так, давайте тоді сюди. Перемістимось до Уизлі сразу. Так, що воно там від нас хоче. Ось, і потім вже, в принципі, можна буде збігати до зілля-варільщика. Подивитися, що він там хоче нас навчити. Що він там хоче навчити нас варити, алло. І подивитися, що там по вторичним завданням. Що там ще залишилось нам виповнити по тим ключам. Там, в принципі, ж там не так є ж багато, а залишилось тих ключів. Ну, коротше, в общем-то, побачимо. Поки що будемо йти по сюжетці. Так, професор Уизлі. Де ти, моя малишка? Ні, не тут, а десь треба вниз спуститись. Давненько я не був у Хогвартсі. Що, вже забули, так, про мене всі? Так, чекати. Professor Weasley? Somewhere away from prying eyes. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Заманили кудись.
Ще щось буде розповідати. Каже, зроби то, третє, десяте. Зараз пересремось тут всі. What is this place? This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, О, a виручай student might кімнату. stumble Це ж, upon this room коротше, то, що я міг, в entirely принципі, by accident. прокачувати. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this. Та, слухай, щас. Зараз все зробимо. Алло, а що я не можу... This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Такс, ну давай. Такс. Опс. Ну все, у нас є тепер і Еванеско. Splendid. Now, cast Evanesco. Іванеско. А де у нас Іванеско, алло? А ось о Іванеско. Давай. Chairs. Excellent work. Ля, диви, що творить. You'll note that you are now in possession можу так, of щоб вороги так Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. А що мені показує 8 лунних камнів? Це типу я заробив 8 Where лунних in камнів? Merlin's name is that elf? За те, що брав це. Is that... Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Добре. Так, що тут таке може подивитися? Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Да, я в курсі. Та ну що якось не цікаво. Дайте мені щось, якийсь сундучок тут хоча б. Ля, можна попити чайку, який вже тут лежав століття. Чина. Подождіть. Accio! Бля. Давай, штовхай ось туди. Угу. Давай ще чуть-чуть поштовхай. Ля, де Assassin's Creed. А в нас як завжди, сука, немає, блядь. Мерліна нам треба пройти, щоб у нас було більше вмістимість. Ля, де впав. Hope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! No, not... that's not helpful, you worthless pile of tin! Ля, не розпадайся, пацан. Ну, чисто так добре, поки вона там своїм зайнятим, я то чисто змиваю туалети. Ля, дивіться, яка красота. Ай-яй-яй. Романтика. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Ну,
Що тут ще такого цікавого я можу знайти? А, ну так, дивіться, це я заробляю 8 лунних камнів. За це, що я так роблю. What was that? Ну, напевно, не знаю. Was that a golden snitch? Так, а подождіть, тут ми були? Perhaps you should summon your wits and find out. I hope that house elf can find us in here. Ну, так то ні. Це щось. Подождіть, нам дайте я туди спочатку прийду. Там може буде щось таке цікаве. Accio! Ну, а ні, сундука немає. Подождіть, а для чого ж це? А ну, іди сюди. Accio! Давай, двигай. Подождіть, ну це ж ми можемо розбити так-то, чи ні? Та ні. А що там такого цікавого, в принципі, я знайду. Та ні, ну це я протягнути не можу. Так, ну ладно тоді. Давай, сувай його. Дай, щоб ще трішки швидше ти його сував. Ну, дай вийти вже, слухай. Та ну дай вийти, алло, блядь. Шука. Блядь, дивіться, не можу пройти. Йопте. Так, ладно, побігли туди тоді. Я бачу світло в кінці тунелю. Алілуя. О, ляглик. Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deek will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deek was looking through some of what's appeared in the room since Deek was last here. Is this the student? Indeed it is. Deek is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing.
One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Nothing to identify. For now, at least. А тут You'll що? find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Ну, let's go. Так. Ну, що нам дали? Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's він much мене є, safer він and мене easier є. to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar, since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Ждіть. А, нічого собі. Нічого себе. Так, це науковий стіл, це ботанічний. А, ну все, я більш нічого не можу. А тут що? Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deek will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. We've charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the Room of Requirement has its own rules. Can you tell me a bit more about Deek? He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deek has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deek tell you more when he's ready, but again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. I will be sure to speak with Deek if I need anything. Thank you. Good luck.
I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Окей, дякую. Так, у нас тут, в принципі, Deep нічого hasn't немає seen ще. this many plants here before. Так, бадьян. О, дивіться, у нас бадьян тепер росте. Це той, що мені потрібен на лічилки. Дивіться, опа. Бомба, хай росте. Так, бадьян, це добре. А тут ми можемо варити так це все. А давайте зваримо. Дивіться, 27 секунд і у нас буде зілля. Оце де камениста кожа. Блін, ну круто. Мені вже прям ще більше подобається все. Ну все як треба, слухайте, ну все як треба. Блін, а я можу, типа, побільше зробити, щоб воно варило? Або треба ждати. Ну то ще ждати, звісно, так трошки задовго взяти. Так, тут ще ми можемо зварити одну. Ну давайте ще хай одну зваримо. Так, після цього ми підемо до зілля-варильщика. Він там нам щось буде показувати. Що робити, щось може нове будемо варити, познавати. Ну, в общем, тоді побачимо, що там буде, що там не буде. Так, давай, ще трошки доварюся. Так, дек. У нас новий знайомий дек. Так, взяти. Ну, ще одну можна, в принципі. Ну, давайте ще одну, ладно, вже там доб'ємо все. Як говориться, яйця у нас є. Ось, ну у нас, в принципі, відкрито тільки 2. Тому нам треба обов'язково сходити до цього зілля-варильщика. Щось да відкриємо по-любому. Так. Максима, невідимки. Так, ну окей. Dick thinks you should be proud of all the potions you've Ще не виросло, ще 7 минут. Ну, тоді ми побігли. hasn't seen this many plants Я ще here поговорити before. можу? I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. А в мене You can є. acquire it by vanishing items here in the room of requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. То мене й хвалом, алло. Алло, мене й хвалом. I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Так, стіни, так? Так, це яке там? Четверте у нас. Четверте, що вона сказала? Так, стіни. О, ось о. Так. Яка краще? Давайте. Опа. Опа. Так, 1. 2. 3. 4. 5. Так, перший є у нас. Так, тепер нам треба пол. Так, це прикрашення. Угу. Коври, так, який нам треба? Який підходить більше?
Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Один. Ви скільки там сказав? Dick hasn't seen this many plants here before. 3. Воно сюди. Dick cannot believe how Так. Good work. Shall we move on? Дай я вже красиво все наставлю. Алло. Давай не хочу. Ну дай поставити ще один. Я їх можу обрати потім? Щось якоїсь діч наробив тут. Подождіть. Дивіться. Ну діч, звісно, жорстко. I've conjured everything I can. What's next, Professor? I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Такс, де там? Ага. Такс. Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell to customize it. Угу. Алло, де пропала? Ось все. Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. Подождіть. Стиль об'єкту, так мені треба змінити. Наприклад. Ой. Тарянчик. Тарянчик. Подождіть, вона мене щось там зробила. Подождіть. Оце ж так вона? Ну так, це ж відкрила мені. Давай сюди. Ну. Для червоне, жовте. Мені зелене таке треба. О. О. No. Dick cannot believe how many beasts you have here. Тепер мені треба стиль об'єкту, так, змінити. Та хай зелений буде. Або червоний. Ні, хай зелений буде. Так, тепер стиль об'єкту. А об'єкт це що у нас? Подождіть, об'єкт. А, все ж. Не. Наведи сюди. О. Подождіть. Розмір об'єкту. Так, це розмір. Ага, я все понял. Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed.
Тепер розмір, так нам треба. Розмір, а як нам розмір? Розмір. Так, розмір об'єкту. Це тоді... Це ж напевно. Так, подождіть. Dee cannot believe how many beasts you have here. Так, подождіть, як змінити? Як змінити? Алло, змінити, що змінити? Розмір. Давайте так даже зробимо. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Try aiming at the floor or at that balcony whilst using the altering spell. Так, а де балкон? Ага, ось балкон. Балкон. Так, це я все одно не то, що зроблю. Це змінити нам треба. Ой, не, тихо. Так, ану. Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. А що ще є таке цікаве? Ну, хай буде це. Your space might benefit from a bit of Так, і ambiance, don't you think? пол. Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. Хай таке Deke буде. thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're З ready. Деком поговорити. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? I'd like the room to feel natural and earthy, as though I'm outdoors. Oh, sounds perfect. О, ну так то краще. Quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it. You can always ask Deke to change it back. Now you have learnt a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. Це типу моя кімната? An even bigger space. А, це більше How does that happen? The room equips itself to your needs. It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Good. I'll leave you to it. This is your space now. Use it wisely.
Дякую. Так, коротше, мені сразу треба сюди забрати, а потім поставити. Так. Все, так, хай робиться. Dick thinks you should be proud of all the potions you've brewed. І зварити оце лічилочку нашу одну. Так, ну в принципі зараз дозваримо, то можна в принципі закінчувати на цьому серію. Взяти сюди. 204, ну можемо тут наробити, звісно, нормально так. Ну, хоча в мене є типу 9 лічилок. Поки що мені вистачить. Так, друзі, ну в принципі давайте. Я не знаю куди, давайте. Куди стати? Давайте так, напевно. О. Отак. А давайте отак на нашого Діка. Ось. Всім дякую, що дивилися це відео. Підписуйтесь на канал, лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на соціальні мережі. Всім до зустрічі в нових відео. Всім па-па!